Сьогодні один з дніпропетровських терористів запевнив, фотороботи, які з'явилися у ЗМІ липові, а терористичне групування складалося з двох учасників. У ході судового слухання Віталій Федоряк також у деталях розповів, як вони з Віктором Сукачовим вимагали гроші і на що планували їх витратити. 4,5 мільйони гривень – саме стільки вимагали терористи з держави. Ідея оцінити життя кожного українця спала на думку Віталію Федорюку. За задумом, якщо правоохоронці приймуть перші умови, в ЗМІ повинні з'явитися будь-які фотороботи трьох чоловіків, а потім, згідно з іншими умовами, ще одного. Також Федоряк зробив припущення, чому на лаві підсудних четверо людей. Федоряк дав показання, які, в принципі, підтверджують показання Просвірніна відносно того, що ні Просвірнін, ні Рєва, як йому було відомо, не приймали участь ні в підготовці даних терактів, ні в завершенні даних терактів. Сьогодні в ході засідання Віталій Федоряк розказав, він не сподівався на отримання грошей і на якомусь етапі навіть замислився, що гра затягнулася і покарання не уникнути. А ось щодо свого співучасника Віктора Сукачова заявив, було враження, що він умисно робить все, аби його зловили. Також Федоряк запевнив, усе чинили вдвох. Не сьогодні Федоряк це сказав. Федоряк це сказав, що на досудебному слідстві Сукачева оглашення, показания которого были оглашены, говорил это на протяжении всего досудебного следствия, что Рева не причастен, и никто не причастен. Федоряк Реву вообще не знает, он еще раз это подтвердил. Самое интересное, обвинение пыталось задавать такие вот хитренькие вопросы. А знает ли Федоряк, и знал ли Рева и Просвирнин об этом? Такое впечатление, что как бы его хотят на чем-то споймать. Лицо, которое признало свою вину, не знает Реву. Які основання содержать Реву на сьогоднішній день під стражем? Федоряк розповів, планував витратити гроші на лікування батька, а ось його напарник хотів купити машину та шубу для дружини. Дмитро Вронський, Вікторія Машкіна. Деталі.